В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. На території обслуговування управління патрульної поліції Хмельницької області в ніч 7 на 8 на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено два водія, що керували з ознаками алкогольного сп'яніння. Ще четверо нетверезих водіїв виявлено у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народився один хлопчик. Вага дитини – 3 кг 650 грамів. Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться сьогодні, 8 січня. Вона триватиме до кінця цього місяця. На генеральну репетицію перед основною сесією можуть зареєструватися усі бажаючі на сайті Вінницького регіонального центру. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Формат тестових матеріалів, тестового зошита, тестових бланків, час, процедура – все ідентичне основній сесії, тому дуже зручно пройти дану процедуру, попрацювати з часом, з тестовими матеріалами та визначити, чи вистачає часу, який відведеться на тестування з того чи іншого предмету. Пробне тестування з української мови буде проводитися 16 березня, 23-го – всі інші предмети, каже Ірина Ковальчук. Загальноміське колядування вперше відбудеться у Хмельницькому сьогодні, 8 січня. Участь у заході братимуть творчі колективи міста. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Буде таке загальноміське колядування і парад вертепів, тобто понад 30 колективів, це і освітянські, і закладів культури, від дитячого світу пройдуться головною вулицею з колядою до головної сцени нашого міста біля кінотеатру Шевченка, де, власне, після того будуть представляти свої костюмовані вертепи, колядувати і славити Ісуса разом з хмельничанами. У наступному році планують долучити хмельничан, які мають за традицією колядувати з сім'ями. Аби взяти участь у вертепі, потрібно пройти конкурс, каже Артем Ромасюков. Вечір колядок відбувся на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що у Хмельницькому. Різдвяні пісні презентували ветеранські та фольклорні дитячі колективи міста Хмельницького. Подробиці далі у сюжеті. Я співала пісню «Рана на Йордана». У цій пісні я розповідала про це свято, це чудове свято, коли народився Ісус. І для мене велика честь співати, приймати участь в такій програмі на честь цього свята. Мені дуже приємно. Відбувся вечір колядок та вертепу, приурочений святу Різдва Христового. Різдвяні композиції звучали біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, що в обласному центрі. Концерт організували працівники Хмельницького міського будинку культури. Сьогодні на сцені будуть виступати найкращі хорові колективи, найкращі солісти будуть дарувати всім хмельничанам свої святкові різдвяні вітання, будуть колядувати і дарувати нашим містянам гарний настрій. 10 хорових колективів Хмельницького виступили на сцені, каже Юлія Ковальчук. Послухати їх прийшла Наталія Гульван. Прийшли відвідати, так як Різдво, дізналися про свято. Вирішили сімейний зробити такий відпочинок, прийти відвідати сім'єю концерт. Я прийшов на концерт колядок, тому що я люблю колядки і моя сестра також буде тут виступати. Тому я сюди прийшов. Також моя любима колядка – це Щедрик. Вікторія Бондар, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось!